Сьогодні перший повний робочий день в новій хмельницькій амбулаторії. Жителька мікрорайону Озерна Галина вперше прийшла на прийом до сімейного лікаря в новий заклад. Жінка каже, мешкає в сусідньому будинку, тож розташування медичного закладу для неї зручне. Раніше вона обслуговувалася у другій поліклініці. Треба було години три потратити, і тим більше, що я їздила туди на таксі. Це матеріально було важко. Я важко хворію, мені дуже тут удобно. Лише сьогодні за півдня нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер 5 у Хмельницькому відвідало близько сотні жителів мікрорайону Озерна. Надія Долішня, реєстратор Хмельницької амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 5, каже, пацієнтів сьогодні було достатньо, як для першого повного робочого дня. Десь до 100 чоловік. Кабінет щеплень, каже медсестра Інна Мержук, працював від ранку. Сьогодні прийшло 30 пацієнтів, маленьких 30 пацієнтів. Діти ходили на АДС-ку, КПК, кіркресний гепатит, капали поліоміеліт, гепатит кололи. В амбулаторії працюють сімейні лікарі та педіатри. Крім кабінету щеплень, є денний стаціонар на три ліжка, де проводять маніпуляції. Близько 11 тисяч дорослого населення і 3 тисячі дитячого. Проводимо електрокардіограми, фізкабінет у нас облаштований, маніпуляції, щеплення. Працює денний стаціонар на три ліжко місця. Потреба в поліклініці чи амбулаторії сімейної медицини в цьому мікрорайоні, каже директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач, виникла 3 роки тому. Були зареєстровані і на сайті петицій місцевих рад, навіть така петиція про створення поліклініки номер 5 в мікрорайоні Озерна. Доцільність великої поліклініки – це ще під питанням, чи треба тут вузьких спеціалістів і тому подібне. А в принципі район молодий, новий, він розростається і кількість населення постійно збільшується. Через те амбулаторія сімейної медицини була тут доцільна. Облаштували амбулаторію за гроші з міського бюджету. Якщо брати все і ремонт, і облаштування, то це десь наближалася сума до 3 мільйонів гривень. Це все кошти місцевого бюджету. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.